Черкаси – перше місто в Україні, де малий та середній бізнес, що постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення, отримає муніципальну підтримку. Відповідне рішення ухвалено на сесії міської ради. 5 мільйонів гривень виділено для допомоги людям, чиє майно постраждало внаслідок ракетного удару. Таку ж суму спрямовано на підтримку бізнесу. За словами секретаря Черкаської міської ради Юрія Тренкіна, виявлено 20 тисяч квадратних метрів вікон, вибитих вибуховою хвилею. Обсяг допомоги залежатиме від кількості вибитих вікон. Уже нараховано близько 50 підприємців, чий бізнес постраждав. Звернення продовжують надходити. Кожен підприємець зможе отримати допомоги до 100 тисяч гривень.